Головна сцена Запорізького міжнародного IT-форуму. Глядачі чекають на подію національного масштабу, презентацію бренду електронної держави. Вже за декілька хвилин тут почнеться церемонія відкриття. Її проводить головний організатор події Артур Гарслян. В місті Запоріжжя на сьогодні вперше відбувається IT-форум національного рівня, на якому буде презентуватися бренд цифрового государства. Є експо-зона, а це з гордістю можу чесно сказати. Мы получили рекорд. Мы, наверное, самая большая, не наверное, 100%, самая большая экспо-зона в Восточной Европе Украины. Запорізький IT-форум став головною подією цифрової України. Поділитися досвідом сюди завітали представники світових компаній. Сьогодні на цій сцені в великому залі будуть виступати спікери, собственники, топ-менеджери самих крутих компаній. Компаній, які приехали с разных уголков мира. Бренды, чьи занимают лидирующие позиции во многих бизнесах. Та ось те, чого українці чекали, чи не оголошення результатів президентських виборів, презентація української цифрової держави, система, що покликана вивести державні послуги та функції на новий рівень. Нам удалось доработать, разработать, не знаю, придумать за эти несколько месяцев архитектуру, которая позволит запустить единый портал, єдине приложення, де будуть зібрані всі державні услуги. Міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров каже, представлена система дозволить значно зменшити вплив чиновників на громадян та бізнес. Таким чином, уряд планує виконати два завдання – спростити надання державних послуг і побороти корупцію. І ми довго думали, як зробити так, щоб люди не мішали людям використовувати державні услуги. І ми прийшли к рішенню, і мені кажется, це найкраще рішення, що потрібно взагалі ісключити людей із государства, чиновників, ісключити із процесу прийняття рішення. І є таке поняття, як автоматичні услуги. І наша задача – зробити так, щоб Україна стала номер один государством в світі по кількості автоматизованих услуг. Власник компанії, котра займається розробкою цифрової держави, каже, під час проєктування системи на перше місце ставили не державні установи, а громадянина. Тому наша стратегія дуже проста. Чоловік в центрі всього. Ми йдемо від одного чоловіка і від його життєвих подій, а не від того, яка оргструктура в міністерствах, або того, які законодавчі акти регулюють цей тип юридичного, не знаю, прецеденту. Реалізувати ідею планують протягом 5 років та вже можуть похизуватися досягненнями у впровадженні спрощеної електронної реєстрації ФОПів. Я приведу один примір, яким ми дуже гордимося, це відкриття ФОПів. Коли ми почали працювати вместе з командою, было 58 полей для заполнения. На сию секунду, когда ФОПы будут запущены онлайн, мы надеемся, рассчитываем, что у нас их останется 12. Розповісти про електронні нововведення у податковій службі завітав голова Державної фіскальної служби України. Через півроку, відповідно до закону, можливо буде встановити застосунок в смартфон і користуватися вашим смартфоном чи десктопом як реєстратором розрахункових операцій. Таким чином податківці планують спростити відносини між підприємцями та клієнтами, а вже з наступного року суттєво знизять тиск на бізнес. Ми зараз працюємо з командою над зменшенням кількості перевірок на 50-70% вже в наступному році. Ефект від контрольно-перевірочної роботи, яка ведеться на сьогоднішній день, не є достатнім на таку кількість болі, неудобства, дискомфорту, витрат, нервів бізнесменів і їх сімей. Окрім лекцій, IT-форум став майданчиком для кількох десятків підприємців. У виставковій зоні запоріжців та гостей міста дивували технологічними новинками. Поки що це ігри і VR-очки. Це більш цікаво зараз, молодежам, я думаю. Ну, ті ж самі роботи. Это тоже, ну, это что-то новое, это интересно, но там очень много толпы на самом деле, и как бы, ну не пройдешь к ним. Посеред виставкової зони розгорнулася друга сцена форуму. Тут говорили про залучення інвестицій, важливість співпраці та робототехніку. Следующі 10 років – це персональний екзоскелет. Чому персональний екзоскелет? Тому що ринок екзоскелетів зараз росте. Він почав рости ще з 2015 року, коли почали продавати перші екзоскелети. Линекса, например, начала продавать с 2017-го, и по сей день мы продаем достаточно успешно екзоскелети як і в Україну, так і в Євросоюз. Такий незвичний для більшості українців бізнес дивує запоріжців. Хотів вас
спросить, вот, вот эта рука, как она у вас функционирует, и могли бы продемонстрировать ну, вот ее работу, в чем польза? Если я сейчас начну сжимать руку, серводвигатель активирует команду, и рука поднимется. Я разгибаю пальцы два раза, он считывает мою команду, и рука опускается. Все благодаря електронике і серводвигателю. Похизуватися подібними розробками можуть і українські студенти. Це розробка нашої студентки Яни, яка навчається на другому курсі. І, на жаль, вона сьогодні не приїхала сама представити, тому що знаходиться на виставці в Німеччині. На даному етапі ви бачите розробку такого маніпулятора, який можна використовувати для складських операцій, для складання деталей. Програмуються рухи в залежності від переміщення платформи. Представили на виставці вже знайомі для мешканців Запоріжжя системи. Завдяки додатку «Дозор» містяни можуть зазирнути у майбутнє та побачити місцезнаходження та час прибуття громадського транспорту. Та й на цьому, кажуть розробники, прогрес не зупиняється. Розрішительна способність уже нових світодіодів вже достатньо для того, щоб чого-то писати. Ну, тобто, собственно, на електронних табло можна буде написати, що обрив на лінії, да, тобто, ну, вже показати, чому не буде цього транспорту, тобто, або вивести непосредственно саму інформацію о каких-то проблемах. Не оминули увагу й інші цифрові рішення буденних проблем. Розповіли про інструменти, які можуть значно спростити інформування громади. CityBot Nazar став першим інструментом, першим чат-ботом в Україні, який об'єднав в себе дані від всіх комунальних служб міста. За перші 8 місяців роботи ми змогли за счет даного інструменту знизити нагрузку на городський контакт-центр і комунальні служби почти в 2 рази. Ексклюзивною зоною форуму стала панельна дискусія. Доступ до неї мала обмежена кількість гостей. Тут говорили про важливість цифрових рішень та значення IT-форуму для їх впровадження в Україні. Важливість цього мероприятия для міста заключається в тому, що це мероприятие направлено на розвиття молоді, на розвиття інноваційного бізнесу, на те, щоб привлекати в наш регіон інвесторів і створювати, як я говорив, наш регіон зробити самим інноваційним в Україні. Денис Кузнецов, Костянтин Грушко, ТВ5.